Ми знаходимося зараз у молодняку, де зазвичай збираємо шишки. Тут, розповідає лісничий Григорій Пуш, починається процес заготівлі насіння шишки. Перший етап – збір плодів. Люди думають, що збираємо шишку долі, ну та шишка, що долі, вже вона не годиться. Далі шишки несуть до сушарки. В цьому сховищі вони адаптуються до нової температури, розповідає помічниця лісничого Катерина Махно. Ящик заповняється на 1/3, 3 кілограми вага в кожному ящику. Потім шишка відправляється безпосередньо на стелажвізок. Перш ніж завантажити сировину, говорить помічниця лісничого, потрібно дістати із сушарки вже просохлі шишки. Попередня партія відправляється до наступного етапу. Ми засипали в барабан шишку і тепер будемо чекати, поки барабан обробки шишок обробить її, щоб усе насіння з крилаткою було в лоточку. Оператор шишкосушарки Олександр Вороний пригадує, як працював тут ще на старому обладнанні. Сушив старим методом дідівським. У цьому приміщенні посередині була буржуйка, по боках були 4 стілажі. Сітка, загружалися шишки, розпалювалися дрова. І граблями ворушилося. В лотку ми отримали насіння з крилаткою, сухе, гарної якості. Ось вона сілинка, а це крилатка. Опісля отримана суміш відправляється до гравітаційного сепаратора, де насіння відділяється від сміття. Заключний етап – вакуумне очищення. В холодильнику при температурі від 7 до 10 градусів насіння може зберігатися до 3 років, розповідає виконувач обов'язків головного лісничого філії «Чигиринське лісове господарство» Василь Борота. Ми зазвичай заготовляємо більше насіння від потреби для того, щоб мати якийсь страховий фонд. Цього року нормальний врожай шишки, тому ми плануємо заготовити близько 140 кілограм насіння сосни звичайної. Його планують висушити із 15 тонн вже зібраних шишок, розповідає Василь Борота. Більше 7 з них працівники господарства вже переробили. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.